Друзі, вітаю усіх! З вами Оля, ви в мене на кухні, і всі ми знаємо, що для того, щоб схуднути, краще робити вечерю легкою. Тому сьогодні я підготувала для вас декілька смачних та небанальних варіантів для вечері. Усі рецепти дуже прості, і їх спокійно можна їсти ввечері, якщо ви хочете позбутися зайвої ваги. Для першого варіанту для вечері покажу вам одразу два рецепти. Вони обидва дуже прості, але смачні. Приготуємо курячі відбивні у хрусткій паніровці, але більш корисним способом. Для паніровки я буду використовувати сухарі панко. Я додаю до них спеції, куркуму і копчену паприку. На одну відбивну нам знадобиться приблизно 2 столові ложки сухарів, це близько 10 грам, зовсім небагато. Головне, це дуже добре обваляти в них м'ясо, щоб сухарі прилипли з усіх боків товстим шаром. Більше нічого для паніровки ми використовувати не будемо. Готувати їх далі я буду в аерогрилі, можна також просто запекти у духовці або підсмажити на сковороді, використовуючи мінімум олії. Я злегка змащу олію зверху. Випікати буду 15 хвилин при 180 градусах. У процесі перевертаємо. Ну а другий рецепт – це салатик, який ми приготуємо на гарнір. Для нього візьмемо капусту. Я беру молоду капусту, можна використовувати звичайну або пекінську, тут на ваш смак. Дрібно її нарізаємо. Салат я зараз буду готувати одразу на 3 порції, тому капусту я взяла приблизно 200 грамів. Додаю до неї сіль та розминаю руками, щоб вона стала м'якшою. Беремо також огірок, його нарізаємо дрібною соломкою. Додаємо до капусти і дрібно нарізаємо зелень. Заздалегідь я зварила 3 курячі яйця. У них нам необхідно відокремити білки від жовтків. До речі, на моєму каналі дуже багато смачних та простих рецептів, тому якщо ви тут вперше і ще не підписалися, раджу обов'язково зробити це прямо зараз. Білки ми просто дрібно нарізаємо і додаємо їх у салат до інших інгредієнтів. З жовтків приготуємо заправку. Додаємо 50 грамів грецького йогурту, 1 столову ложку гірчиці, я додала по пів столової ложки гірчиці 2 видів. Також додаємо сіль та добре перемішуємо все разом. Заправляємо і гарненько перемішуємо салат. Вийшло у нас його доволі багато, вистачить на 3 об'ємні порції. Ну а відбивні теж вже готові. Додаємо їх до салатику. Це дуже смачно. Вони виходять хрусткими ззовні, але м'які та ніжні всередині. Зверніть увагу, яка в них скоринка, незважаючи на те, що ми використовували мінімум олії. Для наступного рецепту нам також знадобиться куряче філе. Я наріжу його невеликими шматочками. Його взяла 200 грамів, також беру 1 цибулину, розрізаю її на кілька частин. Будемо робити з них фарш, тому я одразу відправляю їх у чашу подрібнювача і додаю сюди 1 яйце та сіль. Перемішуємо до однорідності. Ось така маса у нас має вийти. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та обсмажуємо з маси тонкий млинець, розподіляючи його по поверхні сковорідки за допомогою лопатки. Готуємо на повільному вогні під закритою кришкою, далі обережно перевертаємо і готуємо з іншого боку, щоб він рівномірно пропікся. Для соусу я беру 2 столові ложки грецького йогурту, пів столової ложки гірчиці, трохи олії, а саме пів столової ложки, трохи сушеного чеснику та сіль. Також я беру 1 солоний огірок, можна взяти також свіжий. Натираю його на терці прямо до соусу. Знову добре перемішуємо і смачний соус готовий. Також я нарізала 1 томат тонкими скибочками. Тепер наш готовий млинець я розрізаю навпіл, так буде зручніше, і змащую його соусом. Викладаю зверху томат, другу половинку я теж змащую соусом, щоб було ще соковитіше. Накриваю зверху і ось що в нас вийшло. Дуже смачна високобілкова страва. Для наступного рецепту нам знадобиться 1 невелика морква, її необхідно натерти на великій терці. Далі додаємо сюди 2 курячих яйця. Також додаємо трохи солі та перцю за смаком. Добре перемішуємо інгредієнти разом.
Далі з цієї маси нам необхідно запекти корж. Для цього форму я застилаю пергаментом і викладаю сюди суміш. Розподіляю її так, щоб вона у нас була рівномірної товщини прямокутної форми. Зверху додаю тертий сир та трохи кунжуту. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. І ось наш корж вже готовий, він, до речі, дуже легко знімається з пергаменту. Роблю на ньому невеликий надріз з одного боку і викладаю начинку. У мене це домашня шинка, рецепт якої я вже нещодавно показувала, він є у мене в шортс. Також додаю томат, листя салату і шматочок сиру. Складаю ось таким чином і ось що в мене вийшло. Дуже смачно та поживно. Підходить, до речі, не тільки для вечері. Наступний рецепт я вже показувала в одному з відео, але він мені дуже сподобався, тому я вважаю, що потрібно включити його і в цю добірку. Я взяла 350 грамів сиру, додала до нього 2 яйця, також трохи зелені і 80 грамів твердого сиру. Усе разом я перемішую вже у формі для випікання, яку я спочатку змастила вершковим маслом. У ній будемо і перемішувати, і випікати. Обов'язково додаємо трохи солі і починаємо перемішувати інгредієнти між собою. Якщо маса виходить суховатою, це залежить від сиру, додаємо трохи йогурту, я додала 2 столові ложки. Знову добре перемішуємо. А у якості загущувача додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. У відео я готую цю запіканку на 2 порції. Якщо ви хочете приготувати на одну, то зменшуйте кількість інгредієнтів удвічі. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку випікатися приблизно на годину. За цей час вона добре підрум'янилася і вже готова. Цю запіканку краще їсти у гарячому вигляді, так як всередині у нас є сир. Хоча насправді в охолодженому вигляді вона теж дуже смачна. Якщо вам набридла класична солодка сирна запіканка, раджу обов'язково спробувати саме цей рецепт. Він мене дуже приємно здивував, тому я точно буду готувати його знову і ще не один раз. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і окрема подяка спонсорам каналу за підтримку. Нагадую, що всі бажаючі можуть до них доєднатися. Ну а з вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.